Завтра має приїхати до нас цей бідолашний аеркулер. Тут головне не заплутатися, наскільки я зрозумів. В принципі, можна собі дозволяти ось такі замовлення 3-5 днів. Там, коли людині горить і вона каже, що мені треба швидко. Ну, вона каже, що мені треба швидко. Але зазвичай, я думаю, ти можеш собі дозволити такі речі, типу замовлення. Замовлення Rocket League. Дивися, які в нього тут. Hearthstone. Sub-level